Привіт, я Андрій. Мені вже 39 років, і за цей час я встиг проїхати 21 країну. Насправді найбільшу частину я встиг проїхати за останні декілька років, тому що була невеличка перерва. І це такий собі формат, який мені дуже подобається. Десь знаходити нові локації, знаходити нові місця, знаходити нові досвіди. Це те, чим я живу в той час, коли не працюю. А працюю я дизайнером, графічним дизайнером, працюю в компанії Aya. Я такий український стартап, хоча вже, мабуть, не стартап, а достатньо величезна компанія, яка займається ексклюзивними промо-гаджетами. Але не будемо про рекламу, будемо про подорожі. Тому країни. Я в більшості об'їздив всю Європу, плюс-мінус трошки захопив Сполучених Штатів, і надалі в мене величезне бажання сунути десь туди далі на схід, а зокрема спробувати Азію або навпаки спробувати Південну Америку. Це те, що мене захоплює, це те, що в моїх планах, це те, що я хочу робити сам і робити для інших. До, мабуть, недавно це було такий активний експлорейшн і сіті-туризм. Тобто мені дуже подобалось досліджувати міста. Ми пішки проходили, не знаю, мабуть, там сотню кілометрів, це 100% протягом нашої поїздки. Але Греція, метеори Санторіні і Норвегія, зокрема трек на язик Траля, кардинально змінили моє ставлення до подорожей. І тепер це основний акцент – це природа. Побачити світ таким, як він був створений до нас, такий, як він існував там тисячі або сотні років тому. І тому навіть якщо зараз якась поїздка в якусь країну, в якесь там місто, обов'язково з боку знайдеться якийсь шматок природи, який ми хочемо побачити і дослідити. Так було, наприклад, в Марселі, коли ми їздили на чемпіонат Європи. Тобто є Марсель, є Прованс, але з боку є Каланки, куди ти фігачиш пішки, де ти купаєшся в прозорій воді, і ти отримуєш кайф від того, що ти маєш це єднання з природою. Тому природа для мене зараз основний момент, і я хочу, щоб люди їздили і бачили не лише вузенькі вулички, гарні кав'ярні, а й бачили ліси, гори, воду, якісь місця, куди складно добратись. Але якщо ти вже туди добираєшся, ти ловиш такий кайф від того, що там на самоті з природою. Природа моє все. А з того всього в переліку країн, які встиг побачити і побувати, мої улюблені наразі – це Італія. Тому що, мабуть, це єдина країна, в якій я був декілька разів, і вона подобається тим, що там є все. Там є гори, там є море, там є суперсмачна їжа, там є дуже цікаві люди, там є багато історій, там є куди їздити, мабуть, чи не кожен місяць, якби я там жив. А це, насправді, один з варіантів, які я теоретично розглядаю. Я б, справді, дійсно хотів подорожувати по цій країні, тому що там є що відкривати, мабуть, мало не кожен день. І друга країна, яка захопила мене нещодавно, це Норвегія, тому що це якась взагалі інша країна. Насправді, я б дуже хотів порівняти з Ісландією, і я сподіваюся, що доберусь найближчим часом. Але от зі всіх скандинавських країн це просто фантастика. Це інший світ, це інші пейзажі, це інші умови, це божевільні ціни, але разом з тим компенсація чарівною природою і просто незабутніми враженнями. Стосовно готелей і місць, де я люблю зупинятись. Насправді зараз, мабуть, останні роки два – це в основному Airbnb. Ми якось в своїх подорожах відійшли від готелей, тому що ми полюбляємо зупинятись в плейсах, де ми можемо щось готувати. Тобто використовувати переваги власної готування. І ми ходимо на різні маркети, купуємо речі, які ми хочемо спробувати, готуємо їх самі. І в цьому великий кайф як із точки зору якоїсь там економії елементарної, так і з точки досвіду. Тому що всі наші подорожі заточені під досвід. Тобто ми більше проблемо якийсь експіріенс проти місць і локації. Тому останні два роки це в основному Airbnb, прикольні квартири, де обов'язково є плита, на якій можна готувати. А готелі, навіть якщо це вже готель, то це якийсь бутік-готель невеличкий, в якому є, можливо, там 5 номерів, не більше, особливо, якщо це family run hotel, де ти, власне, спілкуєшся з власником і є якийсь персональний контакт, а не 150 номерів, величезна будівля, де ти губишся. Тому бутік-готель або Airbnb. Не дарма кажуть, що подорожувати треба з тими людьми, яких ви любите або яких ви цінуєте. І що саме в подорожах ви можете перевірити, наскільки міцними є ваші стосунки.
Саме тому останні 5 років я подорожуюся зі своєю дівчиною Ліною. А фактично ми дуже багато в чому доповнюємо одне одному, тому що вона геній навігації на місці. І я не знаю, як їй це вдається, але як тільки ми приїжджаємо в якусь локацію, я вже насправді можу далі не думати про те, де ми, що ми, як це відбувається, тому що вона знає, куди піти, де шорткати, як зрізати дорогу. І реально інколи вона знає це краще, ніж Google Maps і всі ці зірочки, які ми туди позабивали наперед. А крім того, це завжди людина, яка допомагає і з якою ми маємо спільний кайф в гастрономії. Тому літри вина, які ми випиваємо в кожній подорожі, це спільна пристрасть. А ми любимо знаходити якісь речі, які ми хочемо спробувати, і тут вже для неї кайф, тому що вона може приготувати самої свіжої риби, самих свіжих овочів, отримати кайф із самих свіжих фруктів, які ми знаходимо на маркеті. І це одночасно кайф і готувати, і кайф шерінга цієї щойно створеної їжі один з одним, десь with a view. Це дуже кайфові моменти, і ми їх дуже полюбляємо. Кава зранку – це взагалі магніфік. А крім того, це і підтримка, і кайф того, що ти моментально можеш поділитися своїми емоціями з тою людиною, яка тобі дорога. І не потрібно чекати, поки хтось подивиться фотку, залайкає, чи ти прийдеш та розповісиш про те, як же ж воно там було. Є момент, ти його проживаєш, ти його відчуваєш саме зараз. І відчуваєш, що проживаєш ту людину, яка для тебе дорога і яка для тебе важлива. Це нереальний кайф, і тому подорожувати вдвох – це просто мега. Хоча в мене є мрія вивезти своїх друзів в якісь гори, в палатках, навіть якщо вони дуже це люблять. Але я певен, що це буде дуже круто. Тому готуйтесь, в мене вже є плани. Незважаючи на те, що ми в основному зупиняємося в різних Airbnb-локаціях, але готелі зустрічаються теж, і деякі з них реально незвичні. Ну, насправді, самий незвичний готель в моєму житті – це, звичайно, палатка, коли ми ночували на язику троля прямо посеред цих камінюк, яку ми… Але якщо вже готель-готель, то це буквально нещодавно, тиждень тому, менше декілька днів тому ми повернулися в Кападокію, і там ми ночували в справжньому готелі Печері. Ми свідомо вибрали такий варіант, тому що приїхати в Кападокію і ночувати в якомусь стандартному готелі – це no fun. Ми вибрали самий, мабуть, автентичний, де готель розташований, кімнатка саме в цих Fairy Chimneys, такі великі утворення, які стоять посеред горями. І наша печерка була реально печерка, тому що стеля відносно мого росту була десь ось тут. І ходити, заходити треба було реально отак от в двері, типу, занурюватись, щоб попасти в цю печеру. Але це був реально кайф, тому що там є одне маленьке віконце, тобі там постійно дуже затишно, хоча й незвично, але це must-have experience для всіх тих, хто їде в Кападокію. Тобто, якщо туди, то тільки готель печеря, 100%. Налітав вже, мабуть, багато миль кілометрів, але найдовше все одно лишається переліт в Сполучені Штати. Найприкольніше, це був мій перший переліт, в принципі, і він одразу був трансатлантика. Це було Київ, Амстердам, Атланта, Форт Майерс. Загалом переліт зайняв мало не добу, без врахування всяких часових поясів. Ну і щиро відверто, коли ти перший раз летиш, все, що тебе рятує, це алкоголь. І на трансатлантиці видавали ось такі от пляшечки з віскі. Ну, їх пішло, мабуть, штуки 4. Це дозволило якось більш-менш комфортно це все пережити. Плюс кіношки, які вони показували, ці вмонтовані в крісла. Але на той момент кіношка була таке, ти слухаєш якусь комедію, ти дивишся, думаєш, блін, ми пролетіли тільки півдороги, під нами океан, сотні кілометрів, боже, що буде, давайте ще одну пляшечку. Ну, назад же було все добре, насправді. Одного разу достатньо, щоб звикнутися до літака і зрозуміти, що це просто звичайний транспорт. А коли вже починаєш подорожувати Європою лоукостами, то літак реально стає просто маршруткою, коли в тебе, ну, от, наприклад, останнього разу за 6 днів було 6 перельотів. Ти вже розглядаєш це просто як достатись з точки А в точку Б, і немає різниці, чим ти це робиш. Подорожі – це не завжди фан і розваги, це реально час від часу факапи, з якими ти маєш жити і розуміти, що окей, ти все запланував, та в тебе все по розкладу, але потім відбувається якась хрень, яку ти абсолютно не можеш передбачити. Це було, мабуть, декілька разів.
з найбільш таких, які мені дуже шкода, що так сталося, це, знову ж таки, нещодавна поїздка в Марсель на чемпіонат Європи, де по плану, логічно, будучи в Марселі, треба було поїхати в Ніццу, захопити Монако, зловити цей кайф відпочинку богемного. І все було сплановано, були куплені квитки заздалегідь за якісь смішні гроші, не знаю, там по 5 євро чи щось таке. Ми знайшли зупинку, з якої йде автобус. Ми перевірили, за скільки можемо туди добратися на метро, щоб максимально мати можливість поспати, тому що автобус був дуже ранній. В результаті зранку ми прокидаємось, ми спускаємось в метро, ми чекаємо наш потяг. Його немає 2 хвилини, його немає 5 хвилин, його немає 10 хвилин. Ну, уявити собі, що метро не приходить, це було просто unreal, але так відбулося. Ми вибігли тоді вже, коли зрозуміли, що у нас нічого тут немає, що ловити, і швиденько рухались до автобусної зупинки, і в результаті ми прийшли рівно на 5 хвилин пізніше, ніж поїхав наш автобус в Ніцу. А замість того, щоб їхати в Монако Ніцу, ми пішли в найближчу буланжері, купили круасан-батон, купили каву і поїхали на кораблику дивитись на острів, де тусили всякі імпресіоністи колись свого часу. А з інших свіжих факапів, наша подорож в Туреччину, коли я взяв палатку і спальники для того, щоб перевірити, як воно ночувати в природному парку Горєми з виглядом на повітряні кулі. Я провозив її 6 днів, але враховуючи розклад, я жодного разу ми її не розпакували, не поставили, тому є класні фотки десь з рюкзаком, але насправді це просто нову фан соватись з палаткою, тому що воно важить, ти платиш за овервейт, і це було unreal. Але добре, що ці всі факапи такі маленькі, я сподіваюся, що ніколи великих насправді і не буде. Шара – це взагалі святе слово для всіх подорожуючих, особливо тих, хто живе в епоху лоукостів. А коли квиток на літак можна брати за 18 злотих, щоб добратись з Варшави в Осло, це майже шара. Але є реальні можливості, коли можна взагалі нічого не платити. Класичний варіант, знову ж таки, зі свіжого – Туреччина. Магазинів, які пропонують всілякі Turkish Delights, лукуми, халву – просто купа. Ти заходиш, ти смакуєш тут один, тут два, тут три, ти реально наїдаєшся на повну коробку, яка вартує там $15, потім спокійно переходиш собі на Egyptian Bazaar і там ще доганяєшся тим, що не було в магазині. Абсолютно фрі, абсолютно можна спробувати все, що завгодно. Раніше такі приколи були в Бельгії, коли можна було посмакувати шоколад, але зараз там трошки з тим напряжно і, чесно кажучи, обійшовши, мабуть, з десяток магазинів, саме таких безкоштовних дегустацій можна було знайти там в одному-двох, не більше. Ну, в Норвегії класичний, мабуть, про який всі знають, це коли ти приходиш в музей і тобі впадло платити, здається, якщо не помиляюсь, 10 чи 15 євро за квиток, то ти спокійно підходиш до смітника і зверху лежать квиточки тих людей, які щойно вийшли, а квиток дійсний зазвичай там протягом 8 годин, і ти обереш, і ти з ним заходиш, і все окей. Тобто це одночасно і шара, і лайфхак. А плюс з аеропорту, наприклад, якщо добиратись в Будапешті була ситуація, тобто таксі з готелю в аеропорт вартує, скажімо, там 20 євро чи 30 євро, ти береш таксі, доїжджаєш до крайньої зупинки метро за 5 євро і ще за 2 євро ти добираєшся безпосередньо в сам аеропорт. А в Стамбулі, якщо брати шатловий рейс, паблік транспорт з аеропорту в місто, він вартує, якщо не помиляюсь, 30 лір, а якщо взяти його на півдорогі, а решту проїхати на паромі через Босфор, що, в принципі, вже круто, тому що це відрізняється від того, щоб сунути по пробкам, там вони просто крейзі, воно вартує на 5 лір дешевше. Крім того, на борту цього парому можна попити чаю, мабуть, найдешевшого чаю в Стамбулі, який я пробував, тому що він вартує всього 1 ліру. Він реально мало чим відрізняється, плюс кайф від того, що ти сидиш на кораблику, ти дивишся на Босфор, ти п'єш чайочок, і за все це ти платиш 1 ліру за чай, і, якщо не помиляюсь, 4 ліри за квиточок. Тобто 5 лір, кайф, майже шара. Всі міста, вони по-різному цікаві, гарні, і по-різному ти відчуваєш себе там комфортно чи не дуже комфортно, але в моєму досвіді реально було два міста, які, ну, від яких був більше дискомфорт, ніж комфорт. А перше те, що для мене було абсолютно несподіванка, це Афіни. Тому що ще від школи в мене було відчуття, що Афіни – це боги, це Акрополь, це давня історія, і я туди хотів попасти і зрозуміти, як воно є. Коли туди приїжджаєш, ти розумієш, що сучасні греки мало що залишили від всієї тої історії, про яку ми читали.
Крім того, це, мабуть, одне з найбрудніших та найнебезпечніших місць, яких я був. Тобто це, мабуть, єдине місто, де мені було некомфортно ввечері відходити трошки плюс-мінус від центральних вулиць. А враховуючи, що готель у нас був виключно переночувати, і здавалось, ми його бронювали в центрі, і від нього там буквально до центральних вулиць там метрів 500. Але відчуття, що ти йдеш через таке гетто, що ти живеш десь на якихось околицях, тому що дуже багато переселенців, дуже багато безробітних, дуже багато якихось людей, які кучкуються, щось від тебе хочуть. Ну, реально дуже некомфортно. І це місто, яке виключно наразі розглядаю як можливість просто пересадки, прилетів, сів на літак чи на потяг і далі або на острови, або в глибину країни. І друге місто, де було насправді теж некомфортно, це Неаполь. Це сміття, це негри, які продають, афроамериканці, окей, які продають незрозуміло що, до тебе приходять з сумкою, кажуть, а візьми оце, а спробуй це, йде за тобою ще потім пів квартала. Чи я тому скажу, що тобі абсолютно не цікаво те, що в нього в сумці. Можливо, це тому, що це була неділя, це був вихідний, і більшість було в магазині зачинено, і не було того фану і атмосферу, але, ну, реально, це був такий дискомфорт і такий контраст порівняно з Амальфійським узбережжям, звідки ми приїхали, що другий шанс, можливо, можна дати, але наразі це от друге місто, яке мені абсолютно було некомфортно для перебування, не говорячи про те, щоб там просто залишатись, чи ночувати, чи досліджувати ввечері. Тому це мої дві локації, де було некомфортно, неприкольно, а все решта їсть, пробуйте, і, можливо, Афіни та Неаполь для вас будуть навіть крутішими, ніж для мене. Отже, чудеса авіарейсів. Сніданок в Нью-Йорку, вечеря в Стамбулі, багаж в Буенос-Айресі. Ситуація на кордоні, де митник чи хто там питає, ціль вашої подорожі – випендрюватись в Інстаграмі. Ця моя закоханість в подорожі і в країни, навіть не стільки моя, скільки моя та моєї дівчини, тому що ми цим разом наїздили купу країн, набралася купу досвіду. Я більше в подорожах, вона ще, крім того, в івентах, тому що вона займалася тим і вміє це дуже круто робити. В результаті ми об'єднали ці наші дві пристрасті і народився такий проект, який ми назвали Trip & Quest. І це така річ, яка, ну, мабуть, це річ, яку ми хотіли самі для себе, тому що в певний момент ти втомлюєшся від того, що кожне місто, воно плюс-мінус однакове. Це маленькі вулички, це гарні кафешечки, це старі будівлі, ти їх дивишся, ти кайфуєш, їж смачну їжу, але це повторюється майже з міста в місто. І ми вирішили, що потрібно зробити якийсь такий формат, який буде дозволяти людям активніше попадати в цей ритм і в цей вайб того міста, тої країни, де ти знаходишся. І ми вирішили, що потрібно робити такі речі, коли людина приїжджає, вона не дуже знає, що вона буде робити. Тому що ми їдемо, ми зазвичай плануємо наперед, ми знаємо, що ми будемо робити. А тут ти приїжджаєш, ти не знаєш, що тебе чекає, плюс ти не знаєш, як воно буде відбуватись. І ми вирішили створити формат тревел-квесту, де маленькі групи приїжджають в інше місто, в іншу країну, отримують завдання групові або парні і виконують їх протягом дня. Завдання ми плануємо таким чином, щоб була можливість максимально зануритись в цю локальну атмосферу, максимально провести людей по тим місцям, якими користуються місцеві люди, які трошки off the beaten tracks від цих всіх гайдів. Але разом з тим, щоб показати і ті речі, які є must-see, ну, тому що було б дуже некомфортно, скажімо, приїхати в той самий Стамбул і не подивитись там Голубу мечеть чи Айю Софію. Але акцент ми, знову ж таки, робимо на те, що ми змушуємо людей комунікувати з місцевими, ми змушуємо їх іти і бачити те, що дивляться місцеві, їсти там, де їдять місцеві, і пробувати те, що пробують вони. Можливо, трошки виходити з зони комфорту, там, де потрібно вступити в комунікацію, де потрібно зробити якісь речі, які вони ніколи не робили, або які взагалі вони не планували робити на відпочинку. Можливо, це не зовсім відпочинок, щиро відверто, це буде такий драйв і емоції, тому що особисто для нас подорожі – це день на 100%. Те, коли ти зранку ще в Києві, пообіді ти, наприклад, в Будапешті, а ввечері ти вже п'єш пиво, скажімо, в Брюгге, і ти відчуваєш, блін, та цей день був настільки насичений, тут були такі 100%, бо такі 150%, що в Києві чи в іншому місті ти інколи не згадаєш, коли таке було. І ми намагаємося, щоб кожен день подорожі був на ці 100%. Ми плануємо завдання, ми плануємо локації, ми плануємо
обов'язкові речі і ті, які ви можете робити або не робити, таким чином, щоб ви бачили те, що бачать місцеві, ви бачили must-see, те, що ви хочете поділитися зі своїми друзями, і крім того, ви ще мали вільний час для того, щоб зрозуміти, як ви самі почуваєтесь в цьому всьому. Можливо, вам не хочеться пити каву по-турецьки, але ви хочете попити місцевого пива. Пив, до речі, непогано, особливо крафтове. І цей формат ми хочемо рухати далі, тому що є дуже багато країн, і я хочу ділитися, крім того, що місцевою культурою, я хочу ще те, що я казав, давати природу, давати людям можливість бачити світ таким, як він є. І якщо говорити про наш перший проєкт турецький, то це Стамбул і Каппадокія. Це є дві ж міста, це є емоції, це є кольори, це є це відчуття, коли ти один серед натовпу, але ти кайфуєш від того. Ти кайфуєш від запахів старого ринку, ти кайфуєш від того, що тебе десь кличуть, зазивають, ти пробуєш рибу, яка смакує просто неймовірно, але вартує копійки. І це природа, де ти хайкаєш через долини, ти бачиш пейзажі, які реально схожі на марсіанські, які ти не побачиш ніде. Ти залазиш в повітряну кулю, ти дивишся на все це зверху і розумієш, тут має бути пі, яка ж краса. Ми впевнені, що це зайде тим людям, які люблять тревел, так як любимо ми, які люблять небанальні подорожі і які втомилися від групових подорожей або які хочуть спробувати самостійний формат, але які бояться зробити перший крок. Тому що там ми будемо з вами поруч, ми будемо вам допомагати і робити все, щоб це було цікаво, драйвово, безпечно і натхненно для майбутніх подорожей. Отакий проєкт. Отже, подорожі – це реально та річ, в яку варто вкладати гроші. Подорожі – це та річ, яка міняє нас, якби пафосно, бо якою б там кліше це не звучало. А подорожі – це враження, емоції і досвід. Особисто моє прохання до всіх тих, хто планує свої подорожі. Їдьте за емоціями, їдьте за досвідом. Не їдьте дивитись, просто ставити галочки, що я тут був, і фоткатись на фоні Пізанської башти там, і мільйон різних інших ракурсів. Намагайтесь знайти якусь ту унікальну річ, яку ви привезете з тої країни, в яку ви поїхали. Намагайтесь шукати ті речі, які міняють вас. Ті речі, які роблять вас краще, дозволяють вам інакше дивитись на світ і розуміти, що він насправді дуже багатогранний. А любіть природу в подорожах. Це воно було створено так для нас, можливо, навіть не для нас, а до нас, і ми його зараз міняємо. Поки вона ще є такою, як вона є, їдьте, дивіться. Диріться в гори, спускайтесь під воду, намагайтесь робити все, щоб ловити шматочок у тої природи, де б вони були. І повірте, що навколо, в будь-якому місті, де б ви не були під час своєї подорожі, знайдеться, куди піти і що подивитись. Просто зробіть один крок в сторону. Проїдьте зайві 2 години на автобусі, перелітіть зайві 4 години на літаку. Зараз це все вартує реально недорого. Заплануйте і отримайте кайф від того. Подорожуйте, любіть одне одного. І якщо ви запланували подорож, звертайтесь до цих кльових хлопця та дівчини дихаєвих, тому що вони знають, як планувати відпочинок, вони знають, що вам запропонувати. А тепер вони ще послухали мене, і вони будуть вам пропонувати правильні речі. А вони це вміють робити, вони це роблять якісно. І я думаю, що ви знайдете той відпочинок, який зробить вас і щасливими, і дасть вам можливість знати щось нове. І дасть можливість викласти мільйон фоток в Інстаграм і сказати, дивіться, я тут був. Тому звертайтесь, кайфуйте, живіть наповну, подорожуйте.